У Львові триває святкування Різдва. Вулицями ходять вертепи, а у самому центрі міста розпалили ватру, біля якої колядують львів'яни. Там всі охочі спільно заспівали традиційні колядки Львівщини, Закарпаття, Київщини, Харківщини та Сумщини. Їх зібрали у спеціальний різдвяний колядник, який безкоштовно роздавали перехожим. Такі ватри розпалюватимуть у місті 29 грудня, 5 та 7 січня. Під час коляди збиратимуть кошти для закупівлі FPV-дронів для Збройних сил України. Ми взагалі любимо бувати в центрі, тим більше такий святковий день. І в нашій львівській громаді, звичайно, приємно бути біля всіх. Знаємо багато колядок, але так як товариство запропонувало певні колядки, так надруковані, то звісно будемо підтримувати. Маємо колядничок, нам подарували. Будемо брати участь. Всі сумують через ту війну, не можна ніде пройти по нашій Богом даній рідній землі без оглядки, без тої постійно тривоги. Кожен хочеться вийти і побачити, як той люд приймає то все. В даний час обстановку.